Петро Шелемба з радістю та гордістю демонструє частинку власної колекції дзвонів. У своїй збірці чоловік має дзвони, датовані 19 століттям. Каже, звучання кожного з них унікальне. Мені подарували, один раз подарували такий, він, я не знаю, Швеції або Швейцарії, не знаю. Ну, такий з 1878 року. Це мені також прийшов так у подарунок. Він, це старослов'янський, з 1857 року подарували. Цей, наприклад, теж з 1882 року. Це я обміняв, наприклад, за свої дзвоники, декілька штук дав. Вони це кожний дзвоник має свою історію. Там, наприклад, через століття пройшов. Чоловік займається унікальним ремеслом, самостійно виливає дзвони. Пан Петро робить це у вільний від роботи час вже майже 15 років. Захопився справою ще в юному віці. Чоловік пригадує, тоді перші півроку щодня робив дзвоники, та постійно у нього нічого не вдавалося. Там батько мій розказував, що робили раніше у Тересві, там, ну, працювали з одним таким старим, ну, майстром, Михайло Сасин. Ну, він уже нині покійний. Ну і батько щось приходив з роботи, розказував постійно щось там за дзвоника. Я ще малий був. І він мені розказував щось туди. І потім ми таку невеличку там у себе вдома у Тарасівці зробили майстерню. Ну і почали виготовляти щось там, ну, майструвати. Там батько розказував, як то все має бути. Ну, вони такі, наприклад, були, ізначально получалися там. І потім після Михайла Сасина, як він нам щось сказав, там декілька словах, як це мало бути. Ну, вже почали получатися, ну, все краще і краще дзвоника. Добре пам'ятає емоції, коли вперше вдалося вилити дзвін. Я коли зробив цей перший дзвоник, коли він мені такий, ну, получився, ну, як це, ну, як ці вже такий ідеально, який він є, то я не знаю, емоції, це просто не передати словами. Там такі емоції були, я такий був, що як коли б, не знаю, у лотерею виграв мільярд доларів. За дзвоники пан Петро бере тільки символічну плату. Часто йому приносять метал, з якого він і виливає дзвін. Обично не продаю їх, але, ну, хто скільки має бажання десь, ну, що метал, ну, купую. Багато хлопців так пересилають, бачать, ну, що то валяється вдома, стоїть і пересилає. От я десь міняю за дзвоники обично. Ну, таким методом. Вони мені залізо, там пару кілограм, я дзвоник їм дав, щоб, ну, так було. Чоловік каже, за 15 років виготовив близько 2000 дзвонів. Також опанував мистецтво розпису дзвонів та часто на замовлення робить іменні подарунки. Після роботи, як приходжу, там все щось поробив трохи. Тут, ну, дзвоником, наприклад, треба так, щоб такий дзвоник і зробити, або такий, ну, або такий оди, щоб дзвоник і зробити, то з ним треба посидіти так, ну, один день нормально, ну, щоб його так ідеально зробити, щоб він такий був, ну, ідеально гладкий всередині. Завдяки своєму хобі чоловік має знайомих у різних країнах, а його роботи є у різних колекціонерів по всьому світу. Головна мета діяльності пана Петра – не забувати традиції предків та активно популяризувати професію, яка притаманна здебільшого жителям гірської місцевості рідного Закарпаття. Ну, наприклад, від мене є в Італії. Це саме, знаєте, теж так приємно десь людям розказує, що от мої дзвоники там, я відіслав свою роботу в Італію. Ну, таке, ну, я потім покажу, давай прийди до мене, подивися, ну, на мою колекцію, яка в мене колекція, там які всякі види. При виготовленні дзвонів чоловік дотримується виключно стародавніх традицій. Піч для виливання дзвонів змайстрував самостійно. Перше, з чого починається виготовлення дзвонів, це виготовлення вушка. Наприклад, я починаю такий, ну, робити такий дзвоник. Для того, що там треба, щоб він всередині там нічого немає, ну, вушка, яке кріпиться там, то я так беру дротик, вигинаю його, вушко, як кажуть, таке воно вийшло, і ставимо там всередину. Далі необхідно надати форму дзвонові. Для цього найкраще підходить глина або пісок, каже пан Петро. Збоку все виглядає доволі легко, але насправді варто слідувати технології виготовлення, яка під силу далеко не кожному. Чоловік каже, у цій справі найважливіше спокій та зосередженість. Це багато разова суміш, наприклад, він багато разу, він там не противиться жарі, бо там, ну, температура, зараз побачите, яка там метал розплавляється, то він такий, ну, не лопає нічого там,
хай вона акуратно виходить. Пішов на річку, взяв пісочку, просіяв собі. І все, отак поставив. Оце також іще. Отак це гарно все зробили. Отак воно підлучається, глина не випадує. Все на місці стоїть. І потім беремо і розділяємо форму. Отак то виглядає. Настав час розпалити піч. Вона має нагрітися до 1500 градусів, аби розплавити метал. Коли метал розплавився, необхідно залити форму. Запекти дзвін, та поки маса ще не застигла, можна обрізати все непотрібне. Лічну глину забираємо. Далі варто зачекати, поки дзвін охолоне. Пан Петро каже, важливо, аби дзвін охолов у природній спосіб, бо якщо, до прикладу, поставити його у холодну воду, звуку він може не мати. Після того, як дзвін охолов, можна його обтисати. Він має бути гладеньким та блискучим. Останні деталі і дзвоник готовий. Пан Петро зізнається, послідовників у нього поки немає. До цієї справи має лежати душа. Та ще розподівається, що хтось виявить бажання опанувати це стародавнє та унікальне ремесло. Наразі чоловік активно популяризує лиття дзвоників у соціальних мережах. Каже, користувачі проявляють інтерес до його виробів. Чоловік твердо переконаний, що власні традиції варто берегти та передавати з покоління в покоління.